Новий масований ракетний удар і вже старе запитання, заради чого ворог це робить. Ані критичних руйнувань інфраструктурних об'єктів, ані бодай якогось підриву віри українців у ЗСУ Росія не досягла і не досягне. Про наслідки обстрілу, під час якого ворог задіяв гіперзвукові кинжали, а ще про західні літаки і ударні гвинтокрили, яких також очікує Україна. Про бавовну в Курську і про азовців, які тепер у форматі новоствореної бригади готують пекло для окупантів під Бахмутом. Дивіться хроніку подій 337-го дня Великої війни з Росією у матеріалі Олексія Посака. Летить, летить. Як летить. Оце в'їбало. Оце в'їбало. Сутінкові шахеди, ранкові ракети. У ніч проти 26 січня Росія почала підготовку до масованого удару. Спочатку ворог запустив понад 2 десятки іранських дронів камікадзе, кожен з яких знищили сили української ППО. А вже після 8 ранку московити скоїли ракетний обстріл, цілили з повітря та моря. Вперше за довгий час використали гіперзвукові кинджали. Головнокомандувач ЗСУ Валерій Залужний повідомив, загалом загарбники зробили 55 пусків. Наші захисники збили 47 ракет. Ще 3 з 4 керованих ракет Х-59 не досягли цілей. Але те вороже залізяче, якому вдалося долетіти, знову принесло смерть та руйнування. Українські надзвичайники повідомляють, влучання зафіксували в 11 областях. 11 людей загинули і стільки ж поранені. Я вилізла по стеклу, з ноги у скорі витягували стекло, давлення кололи, бо сильне давлення. Не знаю, і не пам'ятаю, як я з хати вийшла, бо було все завалено. У мене горе, що я вам скажу? Я сталася без нічого, що я вам скажу? Собор все розваляло, розбило. Ні одної кімнати вцілілої нема, все побито. Я підскочила в сусідню кімнату, схопила маму, і ми бігом забігли в кухню, і ми лише встигли сісти на коліна. Ми хотіли лягти, ось тут на підлозі біля комоду. Ми сіли на коліна і нас накрило зверху повністю. Але за дивним збігом обставин, коли до України летять російські ракети, горіти і вибухати чомусь починає на території Росії. Спочатку жителі Курська почали цікавитися в місцевих телеграм-каналах, звідки і чому лунають вибухи. Місцева влада повідомила, буцімто все гаразд, просто звичайнісінька пожежа на складах з пластиком. Але водночас попросили містян особливо не нервуватися через дивні звуки. Мовляв, це бойові літаки окупантів літають над містом. А що ж це таке? Горить. Горітиме більше. Незабаром на нашому полі бою з'являться сучасні західні танки, а Україна вже активно веде діалог про постачання новітніх західних винищувачів. Як повідомляє видання «Політіко», крім українських переговірників, за надання ЗСУ бойових літаків виступають і країни Балтії. Звісно, передача F-16 спричинить багато дискусій, але джерела видання серед високопосадовців і у Вашингтоні, і в Європі бачать швидкість, з якої нині Україні надають нову зброю. Тож Росії не залишається нічого іншого, як знову у кращих совєтських традиціях бурмотіти з листочка погано написаний текст про війну з уявним колективним заходом, а не зі Збройними силами України. США и НАТО намерены и дальше прилагать усилия на затягивание этого военного конфликта и стали его участниками. Літаки будуть, але ми чекаємо і західних ударних гвинтокрилів. Українські пілоти, які провели не 100 бойових вильотів безпосередньо на лінії зіткнення, вже діляться думками, з яких саме вертольотів хотіли б утилізувати ворога у промислових масштабах. І навіть маючи лише радянські старі некеровані ракети, якими нині доводиться просмажувати окупантів, уже гарантують, що швидко приборкують американський пекельний вогонь.
день славнозвісні ракети Hellfire. Хотілося більш щось сучасне, високотехнологічне, точне озброєння, яке не потребує таких маніпуляцій, як ми зараз використовуємо. Всім відомі це американські ракети Hellfire, які у нас встановлюються на Apache. Понятно, що всі мріють про вертольоти Apache, напевно, там Tiger, типу німецькі. Будемо надіятися, що ми до цього прийдемо з часом. Апачів та ракет Hellfire поки що немає, але пекло для ворога ЗСУ влаштовують щодня. Минулої доби в інший і зовсім не гарантовано у кращий світ рушили ще майже 800 окупантів. Також знищено 14 російських танків, 27 бойових броньованих машин, 15 артилерійських систем і 2 реактивні системи залпового вогню, одиницю спецтехніки та 19 одиниць автомобільної техніки. Підбито ще 6 безпілотників, 2 літаки та 1 гвинтокрил. Поки ворог кидає всі сили на штурм Вугледару, як ще одного ключового міста вільної Донеччини, і продовжує поливати вогнем Бахмут, ЗСУ готуються до вирішальних битв найближчих місяців. Збройні сили сильнішають і більшають. У лютому 22-го бійці Азову створили у столиці загін тероборони, який пізніше перетворився на підрозділ сил спеціальних операцій. А відтепер ССО Азов стає 3-ю штурмовою бригадою в складі сухопутних військ ЗСУ. Бойовий шлях бригади у цій спекотній зимі розпочнеться з найгарячішого бахмутського напрямку. Тож російські чмобіки і вагнерівці вже можуть починати складати нові легенди та байки. Але краще хай складають заповіт. Олексій Пасак, 5 канал.